Ось, а тримайте в руках. Угу. Де, бачите себе? Так. От, і говорите. Все. Так, говоріть, так. Я є Лев Скоп, живу в Дрогобичі, працюю в музеї. І зараз тимчасово у Львові по справах. Так, я на Майдані був від самого початку і до кінця, і так що революція це вже стало мені рідною. Що я хочу побажати президенту? Я хочу побажати президенту, по-перше, ну хай здійснить всі свої побажання, але саме головне, щоб він зрозумів, що він є президент великої держави. І він, якщо він захоче лишитися в історії, я думаю, що він знає, що робити, і так, як роблять це всі президенти всього світу. В першу чергу, ясна справа, зберегти гідність і зрозуміти, так, що Україна зараз є в складній ситуації, в якій він може дуже скоро, скажімо, навести порядок. Дякую. Все. Дякуємо вам дуже сильно. Вибачте, що так довелося, може... Розказувати. Коротко, щоб... Окей, так, вийшли. Вітання, мене звати Наталія Куба, я зі Львова і зараз я йду в університет Франка. Петрові Порошенкові, нашому новому президенту, як людині з бізнес-середовища, я хочу побажати застосовувати в практиці державного управління ті самі кращі практики і бізнесу. Адже успішне підприємництво ґрунтується на соціальній відповідальності, професійній команді і динамічному досягненні цілей. Також я хочу побажати йому приділити максимальну увагу реформі правоохоронної системи. Адже я особисто виходила на Майдан за правову державу. І що головне? Практика державна, кадрова, має позбавитися вислову партійні квоти. Лише люстрація і відповідальність перед громадою. Особливо на місцях. Це трошки тяжко. Супер, дякую. Мене звати Олександр Антонюк, я мешканець Львова. Шановний Петро Олексійович, революція відбулась... Чекай, у мене рука дрижить? А? У мене рука що-то задрожала. Чого? Нелегко бути оператором. Мене телефон розряджається, а треба щось не записати. Мене звати Олександр Антонюк, я мешканець Львова. Шановний Петро Олексійович, революція відбулася тільки тому, що люди обрали гідність. Не повторюйте помилок попередньої влади. Будьте відкритими, будьте зрозумілими. І все буде добре. Все, прекрасно, дякую. Вітання, мене звати Наталія Куба, я зі Львова. Петрові Порошенкові, нашому новому президенту, як людині з бізнес-середовища, я хочу побажати на управління ті самі кращі практики і бізнесу. Адже успішне підприємництво ґрунтується на соціальній відповідальності, професійній команді і динамічному досягненню системи. Адже я особисто виходила вислову партійні квоти. Лише люстрація і відповідальність перед громадою. Особливо на місцях. Ідемо, тільки повільно. Доброго дня, мене звати Наталія Куба, я зі Львова. Одного разу їхати в Київ і кричати там ганьба на Майдані, а щоб він нас чув, громадськість. Хочу звернутися до Петра Олексійовича. Шановний Петро Олексійович, революція відбулася, тому що буде річ не тільки реформатора, але і будівничого країни. Мене звати Олександр Антонюк, я мешканець Львова. Шановний Петро Олексійович, революція відбулася тільки тому, що люди обрали гідність. Не повторюйте помилок попередньої влади, будьте відкритими, будьте зрозумілими. Я є Лев Скоп, живу в Дрогобичі, працюю в музеї. І зараз на Майдані був від самого початку і до кінця, і так що революція це вже стало мені рідною. Але саме головне, щоб він зрозумів, що він є президент великої, якщо він захоче лишитися в історії. Я думаю, що він знає, що робити. І так, як ясна справа, зберегти гідність. Зрозуміти, так, що Україна зараз є порядок. Дякую. Все. Дякую вам дуже сильно.